В історії встановлення обрядів хаджа, всього, що стосується хаджа, як паломництва, так і жертвопринесення, до речі, курбан, стоїть прабатько всіх пророків. Ібрагім, Авраам, алейхіссалям. Ця обрана людина, цей пророк, він був випробуваний тим, що у нього не було дітей від його жінки Сари. І от він зробив дуа: Господи, даруй мені праведних нащадків. Ми сповістили йому добру звістку про смиренного хлопчика. Коли він досягнув віку, щоб разом із ним докладати зусиль, тобто став юнаком, той сказав: сину мій, я бачив у вісні, що приношу тебе в жертву. Що ти думаєш про це? Син відповів: батьку мій, роби те, що тобі наказано. Якщо побажає Аллах, ти побачиш, що я буду одним із терплячих. І коли вони обидва підкорилися, Аллах Субхану ва Тааля в цей момент так сталося, щоб з'явилися два великих барана, які були зарізані Ібрагімом, принесені в жертву.